Всім привіт! Мене звати Стас. І сьогодні вирішив поїхати до лісу. Мушу визнати, що це є так доволі незаплановано. Тому в мене спорядження доволі все мінімально. Я взяв лише ніж, сокири в мене немає. І додаткового якогось особливого спорядження немає. Попробуємо приготувати щось з'їсти. Зразу хочу визнати, що я не є шеф-повар, далеко не шеф-повар. Але мені здається, це навіть буде цікавіше, ніж коли хтось їде супер-турист з двома мішками спорядження і з трьома мішками досвіду. Тому, що з того вийде, не знаю. Хочу добратися до одного місця, коли я давно там десь був. Можливо, навіть щось залишилось з того, що я собі там зробив. І буде цікаво, мені здається, побачити, чи в мене вийде з кулінарії приготувати те, що я запланував. Ще не знаю точно, куди, в якому напрямку йти. Будемо по ходу згадувати. На щастя, в мене є маленький компас, типу такого годинника. І надіюсь, він мені хоч трішки допоможе такому крутому туристу, як я. Що мене тут дуже сильно тішить, це те, що тут є дуже багато слідів. Не тільки слідів. Бачимо різні какульки. Тому, можливо, в майбутньому буде зміст сюди приїхати і поставити сілки. Якщо ви вважаєте, що це є слушно, можете написати в коментах. Дуже люблю ліс, але не люблю, коли переді мною постає отака кучерга. Як я її маю перелізти, я не уявляю. Видно, напевно, зараз весь подрусь. Класно. На що мені спорядження? Що ти, Стас? Так, перелізеш. Щось я провалююсь. А тепер треба йти вниз. Варто чи ні жити без тебе? Я полетів з тобою в небо. Я повернув би час назад. Може, і повернув би. Я вже не знаю, скільки часу я шльопаю, а по такому снігу, в таких супер-шкрабаках, не знаю, чи то зовсім легко йти, але я ще поки що потихесеньку йду. Фух, ну що ж, ми на правильному шляху, по моїх розрахунках, не знаю, чи видно, але там далині озера, в принципі, десь тут має бути моє попереднє місце розташування. Тепер треба ще вниз спуститися. Коли я був ось тут літом, то тут все було в болоті. І мені приходилось все обходити. Надіюсь, зараз, в принципі, температура аж мінус 5 чи мінус 7. Тому, думаю, це я з легкістю перейду і скорочу трошки часу. Маю дуже цікаву новину. Думав, скорочу шлях, як і казав. Але побачив, що я загубив ножик. Єдине, що мені мало би якось допомогти, ще якщо я хотів приготувати їсти. Тому, напевно, все ж таки трошки вернусь. Не знаю, він в мене білий. І в снігу це, напевно, буде дуже легко зробити. Ножа немає. Я вже тут все стоптав. Напевно, буду повертатися назад, де я хотів вже, де я повернувся сюди. Можливо, все ж таки по дорозі я десь щось пропустив. Ось так скажу.
Ножики я не знайшов. Тому будемо пробувати щось якось виходити з становища. Я собі ще не уявляю, як можна щось нарізати без ножа. Ну, але повертатися додому теж якось глуповато. Тому поки що йдемо, а далі вдасться чути. Отже, хоча я вже тут був, напевно, років з два назад, але нічого не знищилось. І ніхто не знищив. Хоча тут, напевно, не так часто бувають люди. Але ми тут зараз, напевно, щось спробуємо робити. Зараз мені забудеться лопата, сокирка, або хоча б мій чудесний ножик. Ну, але в мене є палка. Я кладу ось такі дерев'яшки, щоб прямо вже на снігу самому все не розпалювати. Мені здається, це трошки доречно є. Ну, а вже зверху, мабуть, як то кажуть, способом колоться розпалю вогонь. Може, розпалю, і вже після того щось буду думати, як приготувати. Що колодязь, він є самий ефективніший, особливо в таку погоду, тому що верхній слой дров вони зможуть трошки, так би мовити, підсихати, особливо якщо це є сніг. Ну, а далі, я думаю, це вже не має значення, тому що я тут не приїхав жити, а просто щось приготувати. Ну ось горить мій такий костьорик і, здається, доволі ефективно починає розгорятися. Навіть не міг собі повірити, що в лісі в таку-то погоду можна знайти дуже багато сухих дров. Ну, ніби зараз потрібно ще підшукати, щоб я сам себе не заговорив. Отже, з продуктів маю кусочок м'ясця, цибульки, котелок, морквочка, рис і ось така олійка. Ну і, звичайно, взяв воду, не хотів зі снігом бавитись. Напевно, багато хто вже здогадався, буду пробувати плов приготувати. Одна тільки в мене залишилась і надалі проблемка, в мене немає ножа. Зараз щось буду вигадувати, а ви можете написати в коментарях, що би ви на моєму місці зробили. Трішки присів. Здивований, як мої ноги парують, вони всі мокрі. Але може хоч трошки зігріюся. І приступимо далі. До речі, знайшов в себе ось такий брілок. Ще з дитинства. Колись сам його зробив. І подумав, що можна оцього поросятки спинку трошки підшліфувати, оскільки це алюміній і метал є дуже м'ягенький. Може саме ним мені вдасться почистити все, порізати, можливо, навіть. І так, будемо пробувати. Оп, спочатку щось іде ніби. Ось така поросятка починає працювати. Не знаю, що з того в мене вийде. З цибулею, мені здається, це буде найлегше, а далі будемо пробувати. Ну, ніби ріже. Спочатку даємо трошки олійки. В принципі, для плова олійки треба не жаліти. Тому ми майже все з цієї баночки і дамо. О, думаю, хватить поки що. І далі ми зараз будемо ставити ось це все на вогонь. Отже, олійка в нас вже скривоче як може. Зараз ми закидаємо в спартанських умовах
Ах, цибулько. І місяємо. І так, тепер морквочку, її треба спочатку, напевно, буде помити в снігу. І після того попробуємо почистити. Отже, це я помив морквочку. Ну, а зараз з допомогою поросятки ми його, її почистимо. І так, отже, пробуємо. Ну, я б сказав, не найгірший варіант. Все ж таки вона чиститься. Невідомо, як вона ще в мене поріжеться. Ну, але поки що чиститься. Отже, зараз кидаємо порублену морквочку. О, воно скрегоче. Димочок іде. Я завжди вважав, що плов на вогні це є просто щось. З ним нічого не може зрівнятися. І подивимося, який з цього буде результат. І так, нарубав такими шматочками м'ясце і відправляємо його жаритись. Отже, головне, щоб казаночок не провалився. Ну, думаю, що буде все добре. Сушилося. Тож ми тепер дамо трошки водички, щоб воно після такої жарки могло відваритись гарно. Ну і тепер лишаємо. Хай тут саме час додати трошки спецій, яких я попередньо вже підготовив. Тут є і сіль, і певні приправки. Ну що ж, попробуємо засипати рисик. Да, тут не завжди є легко контролювати потік вогня. Але я думаю, це не є найгірший варіант, який може бути. Не будемо зараз перемішувати, просто зверху я чуть-чуть висипав. І чекаємо. Ось такий, не знаю, чи можна назвати це лайфхаком. Але казанок треба було якось накрити. Кришки, звичайно, в мене ж немає. Тому знайшов кусок паперу. Ну, точніше, якоїсь інструкції. І прикрив чи прижав брьовнишком. Ну, поки що вже хвилин 10 воно так кипить, нічого не горить, тому, думаю, цей варіант теж не є поганий. І так, вже пішов сніжок навіть, а наш плов, в принципі, вже готовий. Залишається тільки його перемішати, таке сочне місце. Ох! Будемо зараз пробувати. Не знаю, з чого почати. Звичайно, почну екологічно з м'яса. Отже. Просто не перевершено. Воно настільки м'ягеньке, ніби його і не їв. І оцей запах диму. Можете мені побажати смачного. А можете просто лайкнути на відео. Я вже буду знати, що вам сподобалось. Я впевнений, що багато хто мене навіть не зрозуміє, для чого їхати в ліс, щоб приготувати плов. Але я впевнений, що ті, хто хоч раз так зробили, не розуміють, наскільки це зовсім по-інакшому відчувається. І наскільки смачніший не тільки плов, а будь-що ти готуєш на вогні. Особливо, якщо це якась така хоча б трошки дика природа. Мало ймовірно, що в таку погоду може статися пожежа, але маю звичку завжди за собою тушити таке багаття. Тому думаю, так буде набагато краще. А тепер вирушаю назад додому. Навіть не віриться. Сьогодні я декілька разів повертався для того, щоб знайти свій ніж. І тільки що повертаючись, що б ви думали? Лежить. Ну нічого, це хороший урок. Все ж таки, для того, як
можна обійтись без ножа, і щоб він залишалось і надалі смачно.